триває національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу». У її рамках відбулося засідання круглого столу для представників громадських організацій. Його учасникам роз'яснили ключові моменти щодо набору, формування бригад, певних обмежень чи заохочень. Триває набір до 8 бригад гвардії наступу. 6 із них будуть у складі Національної гвардії України, 1 – Нацполіції та ще 1 – в Державній прикордонній службі. Для їх укомплектування залучають добровольців, адже боєць, що має мотивацію та усвідомлює мету, може ефективно боротися, каже начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Акценти зроблені, звичайно, саме на штурмовій, оскільки ми переконливо знаємо, що настає час, коли ми в будь-якому випадку маємо звільнити наші землі, ті, які нам по праву належать, ті, які наші по всім міжнародним нормам і законодавству міжнародному. І не може будь-яка країна, яка захотіла в одну мить перевернути і поділити світ по-новому, щоб їй дали це зробити. Анкети для вступу до бригади «Сталевий кордон» прикордонної служби вже подали 2000 охочих. 30% від загальної чисельності становитимуть військові, що брали участь у бойових діях на сході України з 14 до 22 року. Окрім фінансового забезпечення, від 21 тисячі гривень добровольці отримають. Всі соціальні пільги та гарантії – це медичне обслуговування безкоштовне, кар'єрне зростання, навчання, проходження з різними спеціальностями, отримання відповідної освіти. Також в подальшому, якщо людина виявить бажання, у нас є Національна академія Державної прикордонної служби, якщо людина мотивована в подальшому хоче зростати, вона може подати відповідні документи. Вмотивованість та патріотизм – основні критерії відбору і для кандидатів бригади «Лють» Національної поліції України. Перевірка на судимість, військово-лікарська комісія, тестування рівня фізичної підготовки і обізнаності в законодавстві – усе це потрібно, аби долучитися та відвоювати свої території пліч-опліч із досвідченими бійцями. Бійці, які виконували бойові завдання на Київщині, Запорізькому, Харківському, Херсонському і Донецькому напрямках. Їх бойовий дух загартовували такі міста, як Буча, Ірпінь, Херсон, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Ямпіль і Бахмут. Підрозділи Національної гвардії, як і решта, отримають сучасні види озброєння. А навчатимуть новоприбулих від 2 до 4 місяців – інструктори та командири з бойовим досвідом. Одиночна підготовка, там інженерна підготовка, потім в подальшому колективна підготовка, де будуть проходити стрільби, злагодження підрозділів. І третій етап – це вже ротні або батальйонні тактичні навчання. Тільки після цього, коли вже військовослужбовці опанують тактику дій підрозділів у різних видах бою, вони зможуть виконувати завдання по звільненню наших територій. На цей захід запросили представників козацьких об'єднань, молодіжних організацій, національно-патріотичного спрямування та спілок учасників АТО ООС. Був би на 10 років молодший, сам би подав заявку, каже Іван Хабло, член громадської організації «Холодноярська Січ», де займаються національно-патріотичним вихованням молоді. Ми проводимо національно-патріотичне виховання молоді на історичних подіях, виховуємо їх патріотами, справжніми майбутніми захисниками вітчизни. Гвардія наступу – це прекрасна, чудова ідея, тому що у 2014 році добровольчі загони проявили справжню мужність. Вони показали, якими мають бути справжні захисники України. Почути відповіді на свої запитання прийшла Ірина Ткаченко, голова громадської організації «Тарасів шлях». Організація допомагає захисникам від початку повномасштабного вторгнення. А пані Ірину цікавить, які обов'язки у гвардії наступу зможуть виконувати жінки. З військовими ми спілкуємося постійно, спілкуємося дуже плідно. І, чесно, я розумію, що жіночої роботи, якоїсь жіночої допомоги, жіночої логіки там дійсно не вистачає. Особливо в паперовій сфері, то це взагалі дуже складно. За словами командира військової частини Національної гвардії Олексія Туруна, жінки зможуть надавати медичну чи домедичну допомогу, евакуювати поранених із поля бою, а також бути зв'язківцями, кухарями чи юристами. Ірина Марченко, Олександр Костирко, Служба новин телеканалу «Ільдана».